Друга! Поки далі, зайвене, зайві! Вище туди, Артур, вище! Віталік! Мучу, того не треба, мучу! Розгайте, пропускайте! Є! О, здорово! Вікторче! Перекидай! Віталік, закінця! Все, зараз,
Є сава. Другу, другу! Другу! Слеша! Лево, запускай! Віталік виграє, Віталік виграє, Віталік! Сірий, лишай м'яч, сірий, лишай, вона варді є. Та швиденько біла варді. Куди ту варді? Куди той пас? Давай, давай, давай! Давай, давай!
Віталік, де треба, Віталік, де спіші, Віталік. Ось.
Вілько! А що йому розполучаєте там? Варси! Варси! Хоч, Костя! Вітя, на виперся! Варси! Там собакою відв'язаний. Піди, щоб ти не провалився там. Пучок! Блять, запарений, блять!
Кравчук, ще м'яч не поставив, та підніми то, блядь, голову дурну, блядь, вверх. Подивись, блядь, на поле. Давай бігом зібрались, е! Блядь, три роки, блядь, чеш, іди хрена не може, блядь, зрозуміти. Вася, Вася, він туди біжить, ти під нього грає, там вже ти все дітя біжить. Наші грають в поля, Попереха був теж.
Дивіться під нього. Маршин! Маршин! Там, Павлю! Добре! Добре, добре, Костя, прошу, нормально, ось так, пропусть буде! Пропусти і грати! Вибіли в атаку! Вибіли! Дай! Дай, Сава! Хорош! Дві, Варді, голова, голова! Перший м'яч, Варді! Ближче. Дай, Юнай, дай. Дай. Та йому. Сам. Лива! Дай! Давай, до кінця бігом, до кінця, жиденько!
Розминаємо дьом, розминаємо щоденько. Розминаємо дьом. Дай сюди, кот. Ну, я не знаю.
Спасибо, забрали. Понял, как наше было. Скиньтеся. Скиньтеся. Ваня, Боже, Боже. Парі, та зберись, парі, де та пуста. Твій Віталік, твій Віталік. Твій. Я ж туди біг. Я. Твій Даня. Добре, Костя. Голова. Середина. Заді. Добре, кулу, блядь. Спокійно, спокійно. Через зад. Так. Ще Артур. Артур! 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 Я на Олімпійці! Діма, ти вкрися через Діму! Середина, середина! Ззаді, ззаді! Стирай! Базиру! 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 Давай, Далік. Браво! Далік, ти шліше, Віталік. Костя, через Артура дивися, Костя. Чаю, всі чаю, Лев. Запускай! Довго, рідку дуб, дуже довго, рідку дуб! Акуратно! Діва! Догоняй, догоняй! Під тобою, під тобою! Дем'ян! Зразу подача, Дем'ян! Давай, давай, нічого, нічого, тут, тут, лізьте, лізьте, лізьте! Сам, Віталік! Хто Віталік? Давай, ми сіли, ті пару хвилин його. Віталік, не можеш? Скажи, не сіси, не сіси. Хай грай, хай грай. Рухаємось! Здорово, Олег, нічого. Тут сіли бігом, сіли! Вище цей розрив получив великий.
Випрежня, здорово, життя, оп, о, Сум'яча, Денис, Сум'яча, спір! Вася, Брутар! Я! Дем'ян, я хворіти, дивися! Все, Віталік! Все, вибувайся, вибувайся! Артур, Ростик, є спокійно, розіграйте. Все, від кудов. Випрежня, випрежня, Дем'ян. Вийшли! Служок!
Ви там боротьба не звонили? Але баба не тут є. Але баба не тут є. А тут я не звонив. Походи, перший раз Добре, о!
Держи! Одна одна! Все так само, так говорим.
Зараз, зараз! Більше, більше, більше! Знову, більше! Ти бачиш, як він дістав м'яч, блядь, на 10 метрів? Добре! Добре, добре! Добре, добре, Іван, добре, нормально, тільки забий, Іван, нормально відкрився! Добре! А там теж другі можуть, так? Ні, двома тимісти, Вася, там тільки двома тимісти. Є, є! Типу, з подружністю вообще дикарі. А от вони так прийти. Там, паскіль, вони можуть договори, дай допрянути до того. Юна! Чучку, дивись, середина одного двоїх. Віддівай, віддівай, віддівай! Ні, десь друга палка. Ні, ні, посередині другої палки. Радай, Ігор. Так, посередині другої палки. Вони так вистрибують аж. Знаєш, так, аж до грудей. Ой, це Максим! Крили. Вони не боятся. Ой, Олє! Олє! Thank you.
рухайся, просунься. Міняйся, якщо тут тренера питає. Де тут, якщо вони поміняються? Скажи тренеру, куди поміняти. Іграй, я так зупинюю. Ну, давай контру проведи. Да. Все, ты ему слушай, что ты делаешь.
Дай на спині, забивай, Добре. Ваня, бей, Романя!